Хибна тривога. В серці Барселони провели антитерористичну операцію. Напередодні поліція оточила квартал поблизу храму Саграда Фамілія. Зі святині евакуювали понад 100 відвідувачів та працівників церкви. Закрили і сусідню станцію метро. Усе через підозрілу вантажівку. Її та ще кілька припаркованих поряд авто ретельно обстежили вибухотехніки. Ні бомби, ні зброї не знайшли. Тривогу визнали хибною. 17 серпня в столиці Каталонії вантажівка в'їхала в натовп. 16 людей загинули, ще 130 зазнали травм.